За 2 кілометри від села Динівців Новоселицького району трапилося ДТП. Лоб до лоба зіткнулися 2 мікроавтобуси. Внаслідок ДТП 53-річний водій автомобіля «Мерседес Спрінтер» отримав травми, несумісні з життям, та помер на місці пригоди. Ще 5 пасажирів, котрі є жителями Новоселицького та Кельменецького районів, з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості, госпіталізували до медичної установи. Вік потерпілих – від 27 до 42 років. Аварія трапилася близько 13-ї години. На трасі утворилися кілометрові затори в обох напрямках від місця ДТП. Розблокували рух транспорту через декілька годин. Нині правоохоронці встановлюють подробиці автопригоди.